Українська асоціація Римського клубу спільно з Київським міжнародним економічним форумом вже вдруге провела конференцію наукової молоді «Економічне майбутнє України». Захід об'єднав більше 500 студентів-економістів і викладачів з провідних університетів України. Серед спікерів заходу – почесний президент Римського клубу та співавтор ювілейного звіту «Камон» Ернст Ульріх фон Вайтцекер, автор світового бестселеру «Як багаті країни збагатіли і чому бідні залишаються бідними» професор Ерік Райнерт, президент Української асоціації Римського клубу Віктор Галасюк, а також підприємці та експерти. Я щасливий бути у Києві на цій важливій конференції. Зараз час глобального збентеження. І я вважаю, що це добре для України, що великі виклики постали не тільки тут, але й по всьому світу. Сьогодні я презентую ювілейний звіт «Камон», який надрукований українською мовою. До речі, цього року ми плануємо видати українською ще кілька надзвичайно гострих книжок. Форум об'єднав активну молодь, яка готова проявити себе, взяти відповідальність за майбутнє країни та долучити до справи решту. Також учасники конференції мали змогу запропонувати і власну стратегію розвитку економіки країни. Цей форум є дуже актуальний для молоді, з огляду на ті процеси, які сьогодні відбуваються в Україні. Так ми бачимо, це економічні і політичні. І молодь України хоче жити в країні, де розвиваються інноваційні технології, де розвивається економіка. Тому саме через це і прийшла ідея прийти сюди, долучитись до таких неймовірних лекторів. У центрі уваги заходу стали глобальні економічні тренди та місце України на економічній карті світу. Місія цього спільного проєкту – стати каталізатором розвитку і успіху для української молоді. Він про економічну політику, про інновації, про підприємництво і про особистісний саморозвиток. Тож організатори планують щорічно проводити конференцію, збільшуючи не тільки кількість учасників, а й теми для обговорення.